Слава Україні! Блог «Р» перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю корупції, інфо онлайн. Посилання в описі. 1 вересня Шевченківський суд Києва постановив залишити під вартою колишнього розвідника Романа Червінського ще на 2 тижні. Адвокати підозрюваного обнагліли настільки, що вирішили викликати до суду головнокомандувача Валерія Залужного як свідка і змінити запобіжний захід. Так, наче главкому більше нема чим зайнятися, як захищати та відбілювати репутацію горе-порохоботів. До того ж, під будівлю суду і так прибуло достатньо однодумців Червінського. Після оголошення рішення суду любителі провокацій почали кричати «ганьба», а потім як дикуни облили водою прокурора. А деякі з них пропонували відпустити Романа на поруки. Серед них виконуючий обов'язки президента України у 2014 році Олександр Турчинов, нардеп Володимир Ар'єв та інші. Перший любитель здавати українські території взагалі влаштував справжній цирк і істерику в суді. Турчинов розплакався, нібито офіцер Червінський з таким досвідом за ґратами. Це удар по обороноздатності України. Але насправді ніхто так сильно не чинить шкоду нашій державі та ЗСУ, як порохоботи. 21 квітня Служба безпеки України повідомила Червінському про підозру в перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень. У справі йдеться про спробу викрадення російського літака, що, на думку слідства, привело до обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині. Слідчі стверджують, що ця операція проводилася попри заперечення СБУ та без згоди відповідних держорганів. Через це, вважає обвинувачення, російські військові отримали дані про розміщення на аеродромі Канатов особового складу повітряних сил ЗСУ та українських літаків. І 23 липня 2022 року це дало змогу ЗСРФ обстріляти литовище. Тоді один військовий загинув, 17 зазнали поранень. Тепер повідомляється, що колишній розвідник Роман Червінський залишиться під вартою до 15 вересня. Суд підтримав пропозицію прокурора і продовжив арешт без можливості внесення застави. Навіть сам президент не раз заявляв, що вважає колишнього секретаря Ради нацбезпеки Олександра Турчинова людиною, яка втратила Крим, а п'ятого президента Порошенка – людиною, яка втратила Донбас. Справа в тому, що порохоботи прекрасно розуміють, що за арештом Червінського запахло паленим. Попри те, що справу вони називають політичним замовленням, до любителів Сивочолого нарешті дійшло одне – кожен з них може бути наступним. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.